Заваливайте корпус вперед. Держите центр тяжести. Вдох. Левая рука вперед. Поднимайте. Люди – перші учасники хмельницького фестивалю «Майфест». Розпочався він, як бачите, о 8 ранку з заняттями з йоги «Просто небо» і триватиме аж до завтрашнього ранку. Тренер з йоги Ігор Площинський проводить заняття для початківців. Це студенти хмельницьких коледжів та учні старших класів загальноосвітніх шкіл. Вікторія Худицька на такому занятті вдруге. Подобається, але тяжко. Вікторія, як і всі ці дівчата, волонтери «Майфесту». Вони зголосилися допомагати організаторам фестивалю. Я хочу допомогти Хмельницькому якось вийти на більш високий і кращий рівень. Я просто хочу покращити цей світ. Організатори «Майфесту» запланували заходи на різних локаціях міського пляжу та парку та очікували на кілька тисяч гостей, каже Олена Манзій з управління молоді і спорту. Наукова зона, там, де передбачаються майстер-класи, спікінг-клаби, квести різноманітні, навчальні заходи, навчання комп'ютерній грамотності, ось такі. Дитяча зона, там, де також багато, безліч майстер-класів, виставка дитячих малюнків, конкурс дитячих малюнків, розпис пряників. Планували, що буде зайнята вся територія міського пляжу протягом цілої доби. Кожна людина, яка прийде на захід, знайде чим себе зайняти. Тобто за різними смаками, вподобаннями, навіть ті ж самі музичні сцени у нас передбачені, і рок-гурти, і поп-гурти, і електронна музика. Усі конкурси та майстер-класи безкоштовні. Мало того, що безкоштовні, то ще й за участь у майстер-класах всі отримують якісь подарунки. У спортивній зоні, за словами члена оргкомітету з проведення «Майфесту» Сергія Реми, запланували 10 заходів. Підготовка до даного заходу проводилася на протязі 3 місяців. Пропонували багато новинок, нові види спорту на акваторії річки Південний Буг, також на території молодіжного парку, але, на жаль, погода нам сьогодні трошки завадила. 20 заходів фестивалю «Майфест» довелося відмінити через дощ, який почався о 9-й годині і тривав кілька годин поспіль. Та ввечері на гостей «Майфесту» чекають виступи рок- та поп-гуртів на двох сценах і перегляд кінофільмів «Просто небо». Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.